Іноді, прогулюючись містом і насолоджуючись у спекотні літні дні морозивом, городяни задаються питанням, куди викинути обгортку, адже поблизу немає урни. І тоді іноді трапляється і таке. Вона залишається прямо на дорозі. А людина йде далі, в надії, що ніхто не помітить цього зовсім нешляхетного вчинку. Місцеві мешканці кажуть, що не дивлячись на зміни, ситуація навколо вуличних сміттєприймачів погіршилася. Їх стало набагато менше, ніж в минулі часи. Подивіться на цю грязь, на ці смітники. Ну що це таке? Таке красиве місто, таке історичне. Скільки багато у нас тут приїздять до нас туристів. Всі задоволені, кажуть, дуже гарно. Люди тут дуже в нас гарні. Люди прекрасні. Вообще город грязный, очень грязный. Но я не знаю, с чем это связано. Я помню в детстве, у нас такая чистота была. А сейчас даже не знаю, с чем это связано. Угу. А ви б хотіли, щоб мусорники були з якою чистотою, щоб метрів через 10? Ну, понимаю, дело в том, что багато даже деньги. Если где-то поставить их, то нужно загородку делать. Не просто, да, потому что там же шванизм будет, и мухи, и все это самое. Это какой-то, ну, это я не знаю, как это можно устроить, но нужно. Свою думку про те, якими мають бути урни в Акермані, висловив чоловік, який, мабуть, знає толк в цій справі. Они не практичные, между прочим. А які би ви хотіли, щоб були? А ті, які раніше були у нас, урна. А як вони? Чугуни. Вот такі укріплені хорошо, щоб не переворачувались. От було б хорошо. Якими б не були урни у місті, металеві, залізобетонні чи чавунні, їх повинно бути помірно. А люди, які хочуть проживати в гарному і чистому місці, нехай слідкують за тим, щоб не залишати після себе слідів і поводити себе культурно. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.